людська, і юридична позиція, тому що згідно бюджетного кодексу не можна приймати бюджет, якщо немає дохідної частини, яка передбачена законами. Закон про спецконфіскацію забезпечує дохідну частину майже на 50 мільярдів гривень. І позиція Народного фронту, позиція всіх здорових сил коаліції полягає в тому, що повинен бути проголосований закон про спецконфіскацію, який повертає в бюджет 50 мільярдів гривень. Крім того, повинен бути проголосований законопроект Бурбака Денисової, це законопроект, який розроблявся нашою фракцією, про передачу частини цих коштів, половини цих коштів, 6 мільйонів пенсіонерів і бюджетників по 1400 гривень, для того, щоб стабілізувати ситуацію, пов'язану з тарифами, і половини цих коштів на оборонку. Це та позиція, по якій не може бути контраргументів у жодного з депутатів парламенту, навіть представників опозиції. І дуже приємно, що законопроект, який ми зараз подали до парламенту, це ж робота уряду, попередній уряд Яценюка арештував ці кошти. Ми 2 роки билися з попереднім парламентом і з цим парламентом, щоб голосувалися ті закони, які повертають кошти Януковича. І зараз момент істини. Я переконаний, що завтра депутати повинні голосувати за цей закон. Після публічного звернення президента країни до всіх членів парламенту і до своєї фракції, я думаю, що завтра немає жодних аргументів, чому не голосувати за цей закон. Ті, хто не будуть голосувати за цей закон, вони підтримують Януковича і його оточення, які вкрали у українських громадян 1,5 мільярда доларів. Українцям предоставят возможность оплачивать счета за отопление в рассрочку. Вчера в Раде Максим Бурбак, лидер фракции «Народный фронт», внес такое предложение с голоса. Сегодня Гройсман заявил о принятии такого решения. Может ли правительство принимать такие решения без одобрения парламента? Вже уряд прийняв таке рішення. Я хочу подякувати прем'єр-міністру Гройсману за те, що він сьогодні виніс невідкладно це рішення на засіданні уряду. Ми проголосували одностайно за те, щоб зробити розстрочку для тих українців, які дійсно отримують платіжки, які не підпадають під субсидію. Мова йде про всі без виключення домогосподарства. І дуже приємно, що ми сьогодні почули справжню європейську політику і державницьку позицію, коли чинний прем'єр-міністр, на відміну від того, що відбувалося раніше протягом 20 років, не валить всі шишки на попередніх своїх колег, а дійсно сказав, що попередній уряд Яценюка зробив дуже багато, прийняв перший удар по стабілізації ситуації в країні. Зараз продовжується ця політика, і це говорить про те, що в країні є здорові сили, які об'єдналися. І дуже добре, що позиція Народного фронту, яка була вчора озвучена в парламенті, сьогодні стала реальністю у вигляді рішення уряду, коаліційного уряду, який проголосував за таке рішення, і зараз фактично 40 мільйонів українців мають можливість спокійно видихнути і розпланувати свої витрати на 12 місяців.